Привіт всім глядачам та підписникам канала Фартовий колекціонер. В цьому випуску я покажу вам монетки, які я купив для свого альбому. І ми його разом заповнимо. Я розкажу, які ціни зараз на монети та які монети подорожчали в ціні. Але перед цим хочу сказати дуже важливий момент. В описі до цього відео ви знайдете посилання збір від фонду «Повернись живим». Вони збирають 15 мільйонів гривень на 5 мобільних пунктів управління безпілотниками. Хлопці працюють, аеророзвідка працює. Дуже дякую всім, хто продовжує донатити, продовжує дивитися стріми благодійні та підтримувати їх. Ви можете подивитись, як я заповнюю цей альбом та розказую про монетки. Є посилання на плейлист, воно буде у описі. Так, і в цього разу я купив декілька дуже-дуже рідкісних монет. І вони куплені на сайті Vivality. Знаю, що багато з вас також, хто виставляє там або купує. Мені здається, що зараз час купувати, тим паче влітку ціна на монети трошки-трошки просідає, тому я раджу, якщо ви плануєте заповнити ваші альбоми, тому я раджу вам щось зайти та собі купити. Посилання залишу в описі до цього відео. І так, давайте почнемо. Що у нас перше з монет? Це 2000 рік. Це ви бачите, перша монетка. Хрещення Русі. Це 5 гривень. Давайте подивимось в каталозі, які ціни зараз в каталозі Максима Загреби. Ось такий каталог я використовую для приблизної оцінки монети та приблизної інформації про неї, які тиражі. Ми бачимо, ось ця монетка у нас. Тираж в неї супер великий, цілих 100 тисяч штук. Ну я скажу, що ці монети, вони видавалися по номіналу, тобто їх давали 5 гривень за 5 гривень. Тільки пізніше монети почали продавати трохи дорожче. І вони йшли в таких мішках, хоча були монетки і в спеціальних таких тубусах. По ціні вона указана 375 гривень. Давайте я зараз гляну, скільки коштує ця монетка на аукціоні, на електронних торгах. Приблизно її вартість складає 250 гривень від 250 гривень і більше. Ми їх дістанемо із цього, значить, холдера. І я вам покажу, як вона виглядає. Монетки після холдера я обробляю або мию просто під водою, або якось обробляю спиртом, щоб вони були без такого нальоту. Ви бачите, що трошки від самого холдера, бачите, є якийсь такий нальот. І він може якимось чином впливати на монету. Бачимо, ну, в поле монети доволі непогано зберіглось. 2000 рік, продовжуємо. У мене є із серії Flora і Fauna ось така монета, краб прісноводний. До речі, також монетки зараз зустрічаються в дуже-дуже класному штемпельному блиску, які були без обігу, їх старалися класти відразу в колекцію, хоча траплялись випадки, коли таку монету брали і просто за неї щось купували. І вона вже була бита, коцана, її носила з собою в гаманці. Ну, і щось таке прикольне, цікаве. Вона коштує 650 гривень зараз. Це аукціони стартують від такої ціни. Ну, бачимо, 575 гривень вона була в каталозі вказана. Ну, потроху долар, ціна долару міняється, і на неї ціна також виросла. Тому така тема взагалі цікава, якщо чесно. Продовжуйте збирати тему флори фауни, я думаю, вона буде тільки-тільки набирати оберти. Далі ви побачите, які ціни на ці монети далі. Давайте я покажу вам трошки промив ці монети. Ось такий штемпельний блиск. І просто дуже-дуже детально, красиво вони виглядають. Дуже подобається ця серія.
ударів по монеті. Просто передається така звичайна рись у нас є. Дітям тут бачите, який стан зеркального кола. Остання монетка. Збройні сили. Дуже красиво, в гарному стані. Ви знаєте, деякі монети, які оцінюються каталогами і продаються, вони так-то оцінюються, але їх купити неможливо в гарному стані. Ось, і тому треба індивідуально ще дивитися в кожен момент, коли ви вибираєте, які є пропозиції. Буває, що якісь колекції хтось продає, тому можна купити доволі вигідно. А можна чекати монету по півроку гарної якості. І інколи краще трошки доплатити, взяти дорожче, але ту монету, яка вас буде радувати. І буде гарно в альбомі виглядати, і якість буде у неї неймовірна. Я їх розміщаю до нас реверсом, бо мені подобається малюнок. І тому саме в альбомі монетки до мене йдуть малюнком, реверсом. А аверс, виходить, там, де сторона, де у нас тризуб, вона з іншого боку. Монетки не так доторкаються до цього пластику, воно з ним не контактує, вона фіксується фактично за гурт. І ну, ось так ось зараз ви побачите. Хрещення Русі. Оп. Фактично гурт. І потім ми закриваємо. І вона гарно-гарно фіксується. Бачите? Далі добро дітям. Рись, звичайно, у нас планується. 5 років Конституції також доволі дорога монетка. Ну, головне не поспішати. Ви колекціонуєте, головне не швидкість, а то, які відчуття ви отримуєте від вашої колекції, коли роздивляєтесь, коли комусь показують ці монети. Може щось розказувати, може розказувати історію, як ви купили, там на аукціоні виграли, довго торгувалися. Або, наприклад, ви пішли на зустріч колекціонерів і з ким-то помінялись, у вас була якась інша монета, а ви наміняли собі ту, якої у вас не було. Напишіть, будь ласка, чи був у вас такий досвід саме обміну монетами, бо це дуже-дуже цікаво. Ось. Десятиріччя Збройних Сил. Я думаю, ще багато-багато часу збирати цей альбом. І головне, щоб якість монет подобалась. Друзі, ну що, ми потрошки будемо завершати. Хочу сказати, що посилання на Віоліті на цей розділ буде у описі. Також у описі збір на ЗСУ, на аеророзвідку. Підтримуємо хлопців. Дуже дякую, що ви зайшли до мене на канал. Я сподіваюся, буду знімати для вас трохи більше, частіше, але пишіть, будь ласка, ваші коментарі, на яку тему мені зняти відео. Все, до зустрічі в нових відео. Бувайте!